Україну і далі засипає снігом. Найбільша негода вирує на заході країни. Через заметілі на тамтешніх дорогах утворилися затори, а чимало водіїв опинилися у сніговій пасті. Детальніше про ситуацію в наступному сюжеті. Сильні снігопади паралізували рух на більшості доріг Прикарпаття, зробивши їх непроїзними. Вантажівки застрягають у заметах просто посеред автошляхів. На трасі до міста Городенки водіям довелося свої ваговози майже викопувати. Через ожеледицю утворилися затори і на дорозі державного значення Івано-Франківськ-Львів. Рятувальники витягають зі снігу автівки швидкої допомоги, легковики, рейсовий транспорт. В автобусі перебувало 9 людей, з них 3 діти. Забрали цих людей, перевезли до населеного пункту в безпечне місце. В Калузькому районі автобус туристичний, в складі автобусу перебувало 45 осіб. Теж надали допомогу по буксируванню. Ще один автобус, в якому їхали 40 пасажирів, рятувальники витягли в селі Павлівка. Загалом за добу понад 20 викликів. Спровокували негоди і чимало ДТП. У селищі Делятин вантажівка вилетіла з дороги і впала у провалля. Дорожні колапси в обласному центрі, попри те, що комунальні служби вже кілька днів працюють в посиленому режимі. Ви знаєте, щось зовсім не прибирають, не чистять, і дуже шкода, важко йти, важко рухатися. Важко йти, під ногами велика кількість снігу, і це трошки затруднює рух, затруднює. Не чистять взагалі? Ну, я бачу, що зовсім не почищують. Там дороги сьогодні, можете сказати? Жахливі. А чого? Вже годинку їду сюди. Паралізувала негода рух автотранспорту і в Чернівецькій області. За повідомленням місцевої патрульної поліції, вчора через снігопад зупинилися десятки ваговозів на автотрасі біля села Рингач Новоселицького району. Зиновій Автанас, Жанна Дочак, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область.